Дожінайте, жінчики, до кінця, да підемо до домоньку за сонця. Наша хазяєчка молодому є, вона для нас вечереньку готує. Наша хазяєчка молоденька, вона зварить на вечеру гарабейка. Наша хазяєчка висока, вона зварить на вечеру сокола. Набулася хазяїна спросити, як же то гарабейка велити. А ти, хазяїне, не лякайся, на вечеру гарілочки постарайся. Так, дожинай, дожинай.